день – це радісне свято для нас усіх, адже символізує початок нового життя. Це різноманіття українських традицій, яких дотримувались наші діди-прадіди із сивої давнини. Отже, сьогодні мамина школа для вас, а ви – для своїх дітей. Українські родини святкують Великдень. У кошику, крім паски і яєць, обов'язково мають бути м'ясо, сало, хрін та сіль, які здавна приписують магічне значення. Наші предки освячували навіть ніж, яким розрізали свячену паску, а потім використовували з господарською метою. Після освячення паски родина збирається за святковим столом, щоб триматися купи протягом всього року. Голова сім'ї ділив запашну пасочку та святкові яєчка на стільки частин, скільки у родині є осіб, залишаючи шматок для померлих. Паска – неодмінний атрибут великодніх свят. Без неї – ніяк. Кожна господиня випікає паску по-своєму. З покоління в покоління, багато років передаючи секрет приготування. При випіканні використовують переважно однакові продукти, але в різних пропорціях. Кожна господиня має свій спосіб приготування, що робить їх неповторними. Шановні господині, і великі, і маленькі, щоб ваша Пасха давалася завжди, сьогодні секрети випікання разом із доброю господиною Галиною. Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом Пасхи, яка випікається у моїй родині вже давним-давно. Рецепт цієї Пасхи є досить легкий, тому я думаю, діти із своїми батьками зможуть його повторити легко. І просто. Хочу вам сказати, які інгредієнти потрібні нам для випікання цієї пасочки. Отже, нам потрібно взяти 700 грамів муки, нам потрібно взяти 400 грамів молока, 150 грамів цукру, 100 грамів вершкового масла, 3 жовтки, білок нам буде потрібен трошки згодом для приготування глазурі, також нам потрібно взяти 1 столову ложку горілки, ну і, звичайно, цукати, ізюм або курагу можна взяти. Дуже важливо взяти для нашої пасочки добрі дріжджі. Я беру дріжджі сухі, можна, звичайно, взяти також живі дріжджі. Я використовую 11 грам сухих дріжджів. Для прикраси нам потрібно буде взяти готову глазур. Ми, звичайно, можемо зробити її і самі, але ми будемо використовувати готову глазур. І також нам потрібно буде один яєчний білок охолоджений. Також для приготування нашої пасочки, для її оздоблення ми будемо використовувати посипки. І ось таких курчат. Приступаючи до випікання пасок, господиня повинна бути у чистому одязі, з чистими думками. За давнім звичаєм, підготувавши всі складники, запалюємо свічку та молимося, аби Бог поміг спекти паски високі та смачні. Наш процес ми починаємо із приготування опари. Для цього нам потрібно взяти 400 грамів молока і підігріти його, щоб воно було тепленьке, але не гаряче, бо інакше наші дріжджі не будуть добрі. Стало і гріємо. Нам треба обов'язково дивитися, щоб наше молоко було не гаряче, а тепле. Не більше, ніж 40-45 градусів. Далі ми переливаємо молоко. Тепер додаємо дріжджі у наше молоко і все перемішуємо. Наступний крок – ми додаємо увесь наш цукор, це 150 грамів зразу. Зараз нам потрібно взяти половину муки, тобто якщо нам у тісто потрібно додати 700 грамів муки,
Ми візьмемо тільки 300-350 для того, щоб наша опара була така, як консистенція густої сметани. Муку ми обов'язково повинні пересіяти. Тоді, коли ми її пересіваємо, вона не тільки очищується додатково, а ще й насичується киснем. Далі ми все ретельно розмішуємо, допоки наша опара не стане така, як густа сметана. Ось такою має бути наша опара, консистенцією як густа сметана. І тепер ми її відставляємо на годинку, щоб вона нам підійшла. Вкриваємо її рушничком. І чекаємо годину. Чекаємо годину. Друзі, прийшла година і наша опара готова. А тепер ми можемо приступати до замішування нашої паски. Отже, в опару нам потрібно додати 1 столову ложку горілки. Взбиті жовтки додаємо до нашої опари. Після того, як ми додали жовтки, ми можемо додати родзинки. А ще чудово посмакує курага, подрібнена. Ми вже встигли її обробити. І як годиться до кожної доброї страви, ми додаємо дрібку солі. Тепер нам потрібно додати борошно. Багато? Нам потрібно додати 400 грамів борошна, так як попередній раз в опару ми додавали 300 грамів. Далі ми добре все перемішуємо. В останню чергу ми додаємо наше тепле розтоплене масло. Отже, тепер ми приступаємо до вимішування пасхи. Вимішувати ми будемо руками. Щороку наші господиньки готують паску, яка є чи не найголовнішим атрибутом у святковому кошику. Традиція випікання з'явилася ще задовго до введення християнства. Після того, як ми вимісили наше тісто, ми залишаємо його ще на 1 годину, аби піднялося. Минула уже рівно 1 година, тісто підійшло і ми вже втретє його вимішуємо і, власне, будемо розкладати у форми. Форму нам потрібно заповнювати тільки на 1/3, а решту воно підросте. Ну і ось знову чекаємо ще 1 годину, поки воно виросте у формі. На Західній Україні Пасху готують в четвер або в суботу. На решту території починають у п'ятницю. Пасок пекли дуже багато, до 20 штук, тому що обов'язково треба було поділитися цим хлібом з усіма, кого ви бачили. У нас Пасха вже підійшла. Так, і ми тепер можемо її змастити жовтком і відправляти в духовку пектись. А пектись наша пасочка буде при температурі 180 градусів 45 хвилин.
Але зверніть увагу, будь ласка, на свої духовки. І в залежності від того, яка ваша духовка, все ж таки краще перевіряйте свою пасочку. Починаючи десь від 40-ї хвилини, ви можете її перевірити за допомогою сірничка. І час в духовку. Ми вже попередньо розігріли до 180 градусів. Ставимо на нижню поличку. Печися наша пасочка. Двері повинні кругом у хаті бути закритими. Протягів бути немає, щоб паска не трісла. Нагадаємо, пекти 45 хвилин у попередньо розігрітій духовці на 180 градусів. Наші пасочки ми вже перевірили шпажкою до висихання. 45 хвилин пройшло, можна діставати. Ось такі рум'яні, ось такі красиві, а що головне, не потріскали. Перед тим, як прикрашати, варто почекати 1-2 години, щоб вони трішечки вистигли і ще вбулися. Особливий цей час для діток. Вони не тільки дегустують великодні смаколики, але й з задоволенням допомагають на кухні. Просто чудовий аромат. Минуло 2 години і зараз саме час прикрашати наші паски. Для цього якраз є у нас наші маленькі помічники. А це Максим. Мені 6 років. І Оленка. Мені 8 років. Я дуже сильно люблю допомагати мамі пекти. А далі, діти, ми з вами приготуємо глазур. Для того, щоб приготувати глазур, нам потрібен 1 яєчний білок. І ось така готова глазур. Ми висипаємо глазур. Так, і додаємо 1 охолоджений білок. Так, а тепер нам потрібно це все збити міксером. Дітям завжди цікаво і корисно допомагати робити паску по-справжньому святковою, а відчуття потрібності допоможе у майбутньому стати відповідальними. Якщо маленькі помічники втомилися, ви можете продовжити і завершити їхню справу. Без сумнівів, кухонні дійства будуть до душі кожній дитині. Біленька глазур лягає рівненько, адже маленькі ручки працюють натхненно. Дитячі клопоти за столом. Для мами вони приємні. Робота малечі потрібна, а її результат важливий. Нехай ваші свята будуть смачними і веселими. Божої ласки, добра і миру у ваших оселях. Писанка у нашій розповіді варта окремого розділу. Яйце – дуже давній символ. У багатьох народів є міф про народження світу з яйця. Яйце – символ сонця, родючості, відродження та вічного життя. А про крашенку, зафарбоване в один колір яйце, існує безліч легенд. Згідно з однією з них, Діва Марія прийшла до імператора сповістити, що Христос воскрес, і принесла йому в знак цього яйця.
І на доказ її слів яйця з білих стали червоними. Інша легенда мовить про те, що Христос в знак свого воскресіння виніс і роздав крашанки зі свого гробу, тобто вони були покладені у гріб за юдейським звичаєм. Яйце використовується у великодніх обрядах різних народів світу, проте писанка є лише в Україні. На сьогодні мистецтво писанкарства знову відроджується і переживає розквіт уже у творчому переосмисленні визначних майстрів цього древнього мистецтва. На Тернопільщині є можливість ознайомитися з творчістю майстрів і навчитися писати писанки самому. Традиція писанкарства виникла ще у дохристиянські часи. І ми продовжуємо цю традицію сьогодні у маминій школі. Усе про це знає знавець українських традицій Лілія Мусіхіна, а також допомагатиме нам юна помічниця Вікторія. Для нас писанка досі залишається символом весни, символом Великодня, святом радості, атрибутом, мабуть, єднання мам і дочок, і бабусь, тому що, як правило, писанки більше пишуть жінки, і це коли ввечері біля свічки об'єднується вся родина, всі жінки творять своє таїнство, це дуже красиво. У нас в Тернополі писанка вже давно і традиційно стала символом жертовної праці, символом добрих її справ. Найкраще брати, звісно, домашні яйця, тому що вони мають твердішу, міцнішу шкаралупу, яка легше на ній творити всякі дива, і яйце недосвідченої писанкарки просто не трісне в руках. До того ж, вважається, що домашні яйця, вони живі, на відміну від магазинних. Можливо, вони не настільки білосніжні, але от на них, власне, писати набагато краще і набагато приємніше. Вважається, що писанки в жодному разі не можна годувати, дарують повні писанки, і якщо когось лякає, що вона повна, вона ж зіпсується, вона ж там щось там з нею станеться, то ні. Як правило, вона висихає зсередини, тому що один шар, ми маємо шар фарби, тобто який захищає, який заходить в пори, і другий шар, як би ви не старалися, ви віз ретельно так не витрите, так? Ну і через то воно залишається покрите шаром воску. Вважається, що таке є чарівніше в писанці. Окрім цього, власне, живого домашнього яйця, ми пишемо писанки бджолиним воском, а воск у нас чарівна субстанція, яку приносять божі мухи, з якого роблять свічки до церкви. І до того ж, воск, власне, застосовувався в такій сакральній формі магії, як писанка. Можливо, дійсно, якщо Велесова книга – це не фальсифікат, то вона теж була написана такою технікою. Що ще цікавого? Також звертаємо увагу ми на магію кольору. Кожен кольор на писанці, як правило, щось означає. Білий – це колір, який вбирає в себе все. Це колір чистоти, колір потенції. Чорний – на українських, особливо на тернопільських писанках, дуже багато чорного кольору. Це колір багатства, колір щедрості землі, це колір першопочатку. Це колір, з якого насправді все починається. Червоний колір нас символізує кохання, молоду силу. Його дарують тим, хто хворіє. Дуже часто дівчата червоними писанками, крашенками старалися класти в воду і вмиватися під час першого грому, для того, щоб завжди бути красивими, не мати там всяких там прищиків, вугрів і так далі. Ось зелений колір – це в нас колір весни. Синій колір – це колір води, і один з наймістичніших кольорів – синій, власне, так як і фіолетовий. Тому що той світ у наших предків дуже часто пов'язувався саме з водою. Коли посилали посланця на той світ, наприклад, в весільних піснях, коли сирота виходила заміж, або одружувався хлопець-сирота і запрошував на весілля померлих батьків, то він звертався до пташок, які плавають на воді, або до риби. Тобто це утінка, це селезень, це вуголь, там, щука, рибка і так далі. Тобто все пов'язане з водою. І весна в нас також виринає звідки? З води дуже часто. Вилинь-вилинь вуголю і принеси там весну і так далі. Тобто це свято, власне, воскресіння починається з синього кольору. І фіолетовий, так само, як і синій, це колір померлих.
переважно. Або ж це колір якогось містичного таємного знання. Це складний колір, який поєднує в собі власне червоний і синій непоєднування, тобто холодне і гаряче. Наша маленька помічниця попробує написати найпростішу, але й наймістичнішу писанку крапанку. Бачить, вона це писанка, яка символізує собою засіяне поле, яка символізує небо повне зірок і початок всього хорошого, що тільки може бути. Ну і заодно це така дуже добра писанка, яку писати з дітьми, тому що можна показати власне саму техніку, так? Ну а ми з Марією будемо пробувати з крапанки зробити щось трошки складніше, і мені здається, що нашим глядачам буде це, мабуть, трошки цікавіше подивитися. Для початку протираємо яйце оцетом, щоб добре чіплялась фарба. Важливо, щоб яйце було сухим. Далі в хаотичному порядку, розігріваючи на свічечці, наносимо писачком перші крапочки. Коли ви пофарбували яйце у найсвітліший колір, то далі крапаєте на нього кілька наступних крапель воску. Потім занурюєте в більш темну фарбу і в іншому місці на неї знову крапаєте кілька крапель воску і так далі. Остання фарба, використана у крапанці, це й буде загальний фон, на якому будуть різнокольорові краплі. Як правило, ця фарба найтемніша з усіх використаних. В кінці віск з яйця знімається так само, як і в писанках, за допомогою вогню і паперових серветок чи рушників. Поки Вікторія робила крапанку, ми з Лілею демонструємо роботу над писанкою. Малюємо такий хрестик. Кожної крапочки за допомогою промінчиків витягуємо пелюстки. Виходять символічні квіти – символи краси і молодості. Опускаємо у синій колір. Далі з-під писачка народжуються листочки – символи росту, здоров'я, життя та весни. Листочки написані, кладемо у фінальні кольори. Одне яйце у червоний колір, інше у чорний. Ось що вийшло. Віск знімаємо на свічці. Писанку тримаємо збоку від вогню, щоб її не закоптити, і обережно нагріваємо. Як тільки віск почне плавитися, витираємо його серветкою, повертаючи яйце. Дорогі наші глядачі, і великі, і маленькі, любіть своє українське, продовжуйте наші традиції, передавайте своїм дітям та онукам. І головне пам'ятайте, Великдень – це родинне свято. Сьогодні уся родина повинна зібратися за столом, щоб і на наступні роки залишатися усім вкупі разом. Сьогодні я написала крапанку. А далі біжу співати гаївки, бо сьогодні ж Великдень. Дорогі українці, вітаю вас з Великоднем. Бажаю вам мирного неба в першу чергу. Бажаю, щоб всі ваші рідні, близькі були поруч і щоб збулась нарешті та Україна, про яку ми мріємо. А вона починається з маленького, навіть з такої писаночки. Також Тернопіль – одне з небагатьох міст, де збереглась традиція обливаного понеділка. Вода – символ очищення і оновлення, а також символ дощу, що приносить плодючість. Колись у понеділок хлопці обливали дівчат, а у вівторок – дівчата хлопців. Але пізніше ці відмінності стерлися. Цей обряд був важливою частиною ритуалів залицяння. Хлопці обливали в першу чергу тих дівчат, які їм подобались, і яких вони потім сватали до шлюбу. Сьогодні обливаний понеділок – це весела забава для молоді.